Вітання всім нашим глядачам. На календарі п'ятниця, 26 червня. До вашої уваги головні новини цього дня. В студії працює Яна Шершун. Сьогодні говоримо про таке. Дотримання обмежень, перевірки під час карантину, недоремонт, абсурдна реконструкція. Чекали 50 років. Ремонт вулиці Стародоманенської, засідали, рішення сесії, імунізація дітей, вакцина від Угорщини, карантин лісгоспи, робота в період пандемії. За минулу добу в Україні зафіксували 1109 нових випадків зараження коронавірусом. Отже, станом на ранок 26 червня загальна кількість хворих на COVID-19 в країні зросла до 41 117 осіб. На жаль, за минулу добу в країні померли ще 19 пацієнтів. Загалом від початку зареєстровано 1089 летальних випадків внаслідок COVID-19. Втім, є й хороші новини, адже за минулу добу виписали 541 пацієнта. Загалом 18 299 хворих змогли подолати хворобу. Нині від інфекції продовжують лікуватися 21 732 людини. Ще у 85 тисяч запідозрили наявність інфекції. Плюс 93 випадків за добу. Саме стільки їх було підтверджено 25 червня на Закарпатті. За екстреною медичною допомогою звернулися 384 пацієнти, з них 39 з ознаками гострої пневмонії та 53 з підозрою на COVID-19. Загалом 2547 закарпатцям встановлено діагноз COVID-19, з яких 400 медики та 156 дітей. 917 закарпатців, у яких було підтверджено коронавірус методом ПЛР, одужали. Разом з тим, медики краю б'ють на сполох. Нещодавно на фейсбук-сторінці Міжгірської районної лікарні з'явився допис про збільшення кількості хворих на COVID-19 в районі і про переповненість медзакладу. Лікарі працюють на межі своїх можливостей, а краяни масово порушують карантинні обмеження. Невтішна ситуація і в Мукачеві. Сьогодні виконуючий обов'язки директора Мукачевської ЦРЛ заявив, що у палатах шпиталю залишилось не так багато вільних ліжок. На жаль, ми реєструємо повторне збільшення кількості випадків, і ми реєструємо погіршення ситуації. Якщо говорити за стаціонар, за Мукачівську ЦРЛ, то наразі у нас на лікуванні в лікарні Святого Мартина знаходиться 13 осіб з підтвердженим ковідом, оскільки з минулого тижня ми є закладом, який займається лікуванням хворих з ковід. Але крім того, ми реєструємо щоденно поступлення від 6 до 10 пневмоній за день, які поки що невідомі на момент поступлення, але із цих пневмоній ми більшу половину реєструємо як хворі з ковід. Тому ситуація є достатньо напруженою. Ситуація напружена як в районі, так і в нашій громаді. Закликаємо закарпатців дотримуватись карантинних обмежень та стежити за своїм здоров'ям і здоров'ям близьких. Як ми вже повідомляли, нещодавно паводки на Закарпатті наробили чимало лиха, пошкоджено 12 автодоріг комунальної власності, 6 ділянок автодороги державної власності, а також зруйновано 5 підвісних мостів, затоплено сотні дворогосподарств. Вчора на засіданні уряду Закарпаттю на подолання наслідків стихії виділили 30 мільйонів гривень. Вода, яка виходила на заплаву, пошкоджила дамби державного підприємства «Водгоспа». Маємо руйнування дорожньої інфраструктури в трьох місцях. На жаль, це дорога державного значення Н-09 Мукачево-Рогатин. Але, на щастя, на сьогодні ми відновлюємо всі ділянки, які були заблоковані. У нас було ще заблоковано ізольовано три населених пункти, які з'єднувалися з великою землею, так ми її називаємо, тільки невеличкими мостами. Зараз ці мости були відновлені. І зараз йде оцінка в рамках комісій органів місцевого самоврядування. Шкода, яка була нанесена приватним домогосподарствам, також мусимо включити їх в відшкодування, в фінансування. Протягом тижня фахівці Головного управління Держпродспоживслужби в Закарпатській області проводили моніторинг за виконанням профілактичних та протиепідемічних заходів у торгівельних об'єктах, в тому числі супермаркетах, закладах громадського призначення та закладах громадського харчування. Чи були зафіксовані порушення, дізнавайтесь з наступного матеріалу.
З метою проведення профілактичних та протиепідемічних заходів фахівцями Головного управління Держпродспоживслужби в Закарпатській області здійснюється моніторинг дотримання всіх заходів, передбачених карантинними обмеженнями у закладах громадського харчування, агроринках, салонах краси, супермаркетах тощо. Було здійснено 355 моніторингових обстежень закладів громадського харчування, об'єктів групи продовольчих товарів, які здійснюють реалізацію. Далі 274 об'єкти непродовольчих товарів, 119 інших об'єктів, це тобто, які здійснюють центральне водопостачання, скажімо, аптеки, автозаправки та що. Напередодні зовнішнього незалежного оцінювання фахівці управління Держпродспоживслужби також перевірили, щоб всі приміщення відповідали нормам і було дотримано усі протиепідемічні заходи. Буквально напередодні було проведено 25.06 зовнішнє незалежне оцінювання, де всі 17 локацій, які були визначені, порушень не було виявлено. Також наше головне управління здійснює нагляд за посилений контроль за рішеннями РНБО щодо центрального водопостачання та водовідведення за якістю питної води, яку ми здійснюємо, відповідні лабораторні дослідження. З початку карантину регулярно проводяться інформаційно-роз'яснювальні роботи з населенням, суб'єктами господарювання щодо дотримання усіх карантинних обмежень. У нашими фахівцями здійснюється постійна інформаційно-роз'яснювальна робота. Це проводиться робота з населенням, суб'єктами господарювання на дотримання цих всіх обмежень, які введені. На протязі цього всього періоду було нашими фахівцями у різних групах проведено понад 12 тисяч цих обстежень. Основні критерії, які це вимагаються в цих постановах, це, я би їх виділив три, це масковий режим, санітайзери і дотримання соціальної дистанції. Під час моніторингу надають приписи, якщо зафіксовано певні порушення. Згідно правил, є період, протягом якого ці порушення мають усунути. Де, скажімо так, приписи надаємо, відповідно, зворотній зв'язок є, усуваються, всі відносяться з розумінням. В інших випадках, якщо вже, скажімо, даємо припис, приходимо в встановлений термін, не є усунено, тоді надсилаємо інформаційний лист до Національної поліції, де йде вже відповідне реагування. Загалом з 1 травня було проведено близько тисячі таких позапланових заходів, під час яких вдалося виявити певні порушення. З 1.05.2020 року було обстежено позапланових заходів 993, де було виявлено 196 порушень. Відповідно, було надано приписи, було надіслано інформаційний лист органам місцевого самоврядування, а також 60 інформаційних листів було на Національну поліцію. Адаптивний карантин в Україні діє до 31 липня, проте станом на 26 червня. Через складну ситуацію з коронавірусом 10 областей та місто Київ не можуть перейти до послаблення карантинних обмежень. Критеріїв, за якими це визначають, в МОЗ тепер є 4. Це завантаженість ліжок в закладах охорони здоров'я становить понад 50%. Середня кількість ПЛР-досліджень та ІФА-тестів менша, ніж 24 на 100 тисяч населення впродовж тижня. Коефіцієнт виявлення випадків коронавірусу складає понад 11%, показник динаміки зростання випадків COVID-19 – понад 10%. Не проходять за цими пунктами, окрім Закарпатської області, Волинська, Донецька, Київська, Луганська, Львівська, Одеська, Рівненська, Хмельницька, Чернівецька область та місто Київ. 25 червня близько 19.00 поліцейські отримали повідомлення про те, що в селі Вовкове Ужгородського району сталося ДТП. Слідчо-оперативна група, яка виїхала на місце події, встановила, що мікроавтобус «Мерседес-спринтер», який рухався на вулиці Головній, перекинувся на дах. За попередньою інформацією, причиною аварії стала технічна несправність, лопнуло одне з коліс транспортного засобу. Відомо, що в автівці, крім водія, перебувало ще шестеро пасажирок, одна з них від отриманих травм померла на місці події. Інших разом з водієм госпіталізовано, троє з них перебувають у важкому стані. Реконструкція скверу по вулиці Олександра Духновича у Мукачеві триває вже близько 2 років, та об'єкт досі не здано в експлуатацію. Нещодавно тут відновили ремонтні роботи, бригада працівників приступила до зняття раніше викладеної бруківки. Чому ж свіжо встелену тротуарну плитку взялися знімати та чому парк облагороджують так довго, з'ясовували наші журналісти.
Так, це все ще той сквер поблизу готелю «Інтурист» у Мукачеві, який ми висвітлюємо у своїх сюжетах вже протягом 2 років. Інформаційний привід все ще той самий. Невідреконструйований парк пустує, територія не облагороджена. Що змінилося із часу останньої зйомки, а це 18 жовтня 2019 року, тут з'явився обеліск. І парадокс, той мінімум, що був зроблений, встелені бруківкою тротуари, почали розбирати. Розпочато реконструкцію незбудованого парку. Це нонсенс не тільки для наших людей, а я рахую, що для людей, які поважають себе, поважають наше місто, дивує та діяльність наших чиновників. Нагадаємо, повна здача об'єкта в експлуатацію була запланована на 30 червня 2019 року. Як бачимо, минув рік, а парку ще немає. Цікаво те, що знімати раніше встелену бруківку почали саме напередодні виборів у місцеві ради. Постає питання, чому, власне, щойно встелені тротуари почали реконструювати і хто за це понесе відповідальність? Хто буде нести відповідальність, за якщо це причина неякісна робота або причина неякісна планування, то хто буде нести відповідальність за ці види робіт? Чи той підрядник, який проводить ці роботи, чи той новий, який буде робити установку цієї плити? Які фінансові затрати понесе наш бюджет після цієї реконструкції? Я вважаю, що однозначно будуть передбачені на це кошти, нові кошти, які будуть використані для завершення цих робіт. Підрядники, які були на час зйомки у сквері, на камеру говорити не схотіли. Та все ж зазначили, що на цій території ще не працювали. А отже, їх завдання – виправити недоліки колишньої бригади. На питання, чому ж прийшлося знімати тротуарну плитку, відповідають – вона просіла. Чекаємо, каток має прийти. Ага. А вже давно, взагалі, почалася ця робота по укладенню кошту? Ні. Нещодавно? Можливо, знаєте терміни, коли б мала бути закінчена? Не знаю. До слова, ще до 30 червня 2019 року на реконструкцію скверу було витрачено понад 4 мільйони гривень. Ви можете собі представити, що для того, щоб скрити свої фінансові проблеми, фінансові недолугі рішення, влада вирішила показати мешканцям, що вони продовжують робити, перекладаючи одну плитку з однієї сторони на другу сторону. Виникає підозра, що ті гроші, які були використані, були відкатані десь комусь на кишеню, а тепер треба закласти в бюджет додаткові кошти для того, щоб закінчити цей об'єкт. Тож скільки років ще буде тривати реконструкція скверу і скільки ще державних коштів на неї витратять – невідомо. Та вже дуже б хотілося пройти з чистеньким парком і помилувати око. Тим паче за гроші, які ми з вами в нього вклали. В Ужгороді капітально ремонтують вулицю Стародоманинську. Досі тут була дорога з вибоїнами, по якій складно було навіть пройти. І на новий асфальт місцеві жителі чекали понад 50 років. Про перебіг ремонту дивіться далі. Про дорогу з якісним асфальтним покриттям мешканці вулиці Стародоманинської мріяли давно. Роками люди самостійно намагалися її ремонтувати. Завозили щебінь, винаймали техніку для розрівнювання. Проте через певний час дорога знову руйнувалась. На протязі багатьох років у нас ця дорога не була зроблена. Я ще дитиною пам'ятаю, коли тут танки їхали на Чехи. З тих пір дорога була розбита. Вершні ями були, болото, вся дорога була розбита, калюжі всюди, пройти неможливо просто було. 4 роки тому за гроші з міського бюджету вже капітально відремонтували майже 800 метрів цієї вулиці. Залишили ще 250, які асфальтують зараз. Дорожнє покриття стелять із дотриманням усіх технічних вимог, щоб служило довго. У 2016 році ми провели капітальний ремонт першої частини, а вже зараз, у 2020 році, закінчуємо, тому що Доманинці – це також частина нашого міста Ужгород, і я вважаю, що тут також повинні бути гарні дороги. Жителі Стародоманинської вулиці тішаться, бо нарешті мають якісну і рівну дорогу. Зараз, слава Богу, що закінчується з ремонтом. Надіємося, що гарно вкладуть і все буде в нас уже гаразд. Слава Богу, скоро ми будемо ходити по рівній, гарній дорозі. Будівництво якісних доріг – один із пріоритетів ужгородської влади, каже міський голова Богдан Андріїв. І запевняє, до кінця нинішнього року у місті капітально відремонтують ще кілька вулиць.
На Закарпатті викрали слідчого поліції, який за $500 США пропонував закрити кримінальне провадження. Відомо, що чоловік, від якого вимагали хабар, є фігурантом у справі про зберігання наркотичних речовин. Поліцейського затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Предмет хабара вилучено. Вирішується питання про повідомлення затриманому про підозру. В Хусті сьогодні міські обранці зібралися на засідання сесії. На порядок денний було винесено бюджетні питання, рішення, пов'язані з регулюванням земельних відносин та майна комунальної власності. Детальніше про перебіг та результати засідання дивіться далі. Сьогодні, 26 червня, відбулося пленарне засідання сесії Хуської міської ради. Депутати розглянули близько 30 питань порядку денного. Говорили про благоустрій міста, зміни до бюджету та про надання фінансової підтримки. Ставки податків ми маємо приймати за півроку до бюджетного року, тобто до 1 липня. А податковий кодекс приймає податки і сплату цього тільки на рік. Зараз цю процедуру знято, і ми ці всі податки знову якби переголосовуємо і знімаємо з них текст, що вступає в дію тільки на один рік. На минулий тему пов'язано з COVID-19. Зокрема, міський голова міста Хуст зазначив, інфекція шириться областю з небаченою швидкістю. Тільки за останню добу на Закарпатті зафіксовано 93 нових випадків хвороби, 5 з них на Хущині. Дуже мало людей проходить тестування і дуже мало аналізів ми даємо людям по цим питанням. Тому я вас дуже уклінно прошу, щоб ми зараз внесли в порядок денний і в бюджет на це і виділили їм 100 тисяч гривень, бо в них немає ні копійки. Ми їм дали 20 тисяч, ми їм дали 40 тисяч. Ми придбали, може ми всі депутати, я вам щиро дякую, 2 шевеловські, ми заказали 4, 2, нарешті прийшло через 3 місяці, 2 шевеловські апарати монтовані у Хуській центральній лікарні, можемо піти подивитися, вони вже всі працюють. Голосували депутати за внесення змін до програми реконструкції, ремонту та утримання вулиць і доріг комунальної власності. Ми зробили ряд вулиць, де провели каналізацію, де провели водопровід і де зробили певні, так би мовити, варіанти. На сьогоднішній день у нас є 5-6 КНС-ок. Це Суворова 2, це вулиця Керамічна 1, це вулиця Львівська, Пушкіна і Ужгородська, де це перше 5 КНС-ок, які мають працювати на перекачування стоків. Чи не найбільшу дискусію у залі засідань викликало питання щодо діяльності водоканалу. Зняли реальні показники, так як в період карантину це було ускладнено проведення зняття показників на 200 тисяч. Нарахування по населенню у нас збільшилося. Зараз стоїть задача ці 200 тисяч отримати. Зато прохання до депутатів на кожному участку посприяти в розмові з людьми, щоб ці нараховані гроші людям, котрі вже спожиті за послуги, люди максимально сплатили. На завершення йшлося про підготовку міста до Дня Конституції України. Засідання сесії тривало понад 2 години. За цей час депутати прийняли ряд важливих рішень і домовилися вже у липні зібратися знову, аби обговорити інші, не менш важливі питання. В рамках програми імунізація дітей суміжних країн Угорщина передала Україні чергову партію сертифікованої багатокомпонентної вакцини. Ірина Ковальчук знає більше. 22,5 тисячі доз 5-компонентної вакцини «Пантаксин» на суму 141 мільйон форентів. Такий вантаж прибув на КПП ТИСА з Угорщини. Це чергова партія гуманітарної допомоги Закарпаттю у рамках 5-річної програми вакцинації та імунізації дітей краю. За останні 3 роки ми вже привезли на Закарпаття понад 80 тисяч ампул вакцин. Я, як лікар, можу вам сказати, бачимо тенденцію, що у тих країнах, де імунізація населення висока, саме у дітей, там інфекційні хвороби завдають менше шкоди людям, ніж у країнах, де цього немає. Тобто цей шлях маємо продовжувати. І Штангрежа каже, ще 2 роки реалізації програми попереду. Тож після уточнення потреб краю у конкретних вакцинах уряд Угорщини готовий забезпечити їх. Угорську делегацію зустрів на кордоні голова Закарпатської ОДА, аби висловити подяку за такий жест добросусідства. Вакцини, які мають дуже високу якість, вакцини комбіновані, не буду називати їх марку, щоб це не було рекламою, але вони будуть зберігати наших дітей від найскладніших дитячих хвороб.
І, до речі, вакцини, які мають дуже низьку кількість ускладнень від імунізації. Вакцини передали на українсько-угорському кордоні представникам Товариства Червоного Хреста України у Закарпатті. Товариство Червоного Хреста не вперше співпрацює з Національною службою охорони здоров'я Угорщини. Ми отримувачі, як партнерська організація з боку України, з закарпатської сторони, отримуємо дані вакцини для наших діток з Закарпатської області. Це дуже хороша вакцина, саме п'ятикомпонентна. Тому батькам, які погодяться і виявить бажання безкоштовно своїм діткам цю вакцину прийняти, це йде мова про те, що вакцина дана від 5 хвороб, і тому воно більш потребуючися, ніж окремо вакцинувати декілька разів від різних Далі вакцину доправлять в обласну інфекційну лікарню, де дози розповсюдять між медзакладами краю відповідно до потреб населення в імунізації. На митному посту ТИСа Закарпатської митниці Держмитслужби припинено незаконне ввезення брендових речей, возив товари громадянин України на мікроавтобусі Mercedes-Benz Sprinter, який повертався з Чехії. В ході митного контролю транспортного засобу та речей громадянина митники виявили незаявлені в митній декларації та при усному опитуванні одяг, взуття, сумки різних розмірів, різних моделей, торгових марок Луї Віттон, Валентино, Крістіан Діор, Шанель та Гуччі. Встановлено, що вартість виявленого товару перевищує 500 євро. Дії українці мають ознаки порушення митних правил, передбаченого статтею 472 Митного кодексу України. Друга чверть 2020 року на тлі пандемії коронавірусу була складною як для підприємницьких, так і для державних структур. У якому режимі функціонували закарпатські лісгоспи в час вимушених обмежень, дивіться в наступному сюжеті. Роботу лісових господарств у період карантину можна поділити на дві позиції – на функціонування апарату управління та працю безпосередньо в лісі, розповідає Василь Агій, директор Виноградівського лісгоспу. Апарат управління ми перевели на дистанційний режим роботи. Тут завжди знаходився 1-2 чергових працівників. І по потребі викликалися спеціалісти, якщо треба було якісь матеріали підготувати до відповіді, на доступу до публічної інформації, надання звітів. Ми частково працювали дистанційно, чергувалися працівники, які є у ризику, були вдома на самоізоляції. Щодо другої частини роботи в лісі, то тут, каже пан Василь, навіть технікою безпеки передбачено дотримання дистанції. В лісі соціальна дистанція, вона ж вимагається із оглядів техніки безпеки по охороні праці. Ближе 5 метрів до лісоруба немає права ніхто підходити, який працює топором. А якщо він валить дерево, то подвійна висота дерева, ближе ніхто не має знаходитися. Керівник додає, лісівники були забезпечені засобами індивідуального захисту. Щодо паніки, каже, її не було. Розповідає, минулоріч завершив виш в Угорщині. По спеціальності інженер-мисливознавець і захищав дипломну роботу на вірусну тематику. То розібрався, як працює вірус, і проінформував колег. Трішки тверезіше до цих процесів відносили, фаховіше, і зато вдалося уникнути у нас таких більш серйозних наслідків цього карантину. Подібно проходив карантин і у Головецькому лісовому господарстві. Тут пенсіонери брали відпустку за власний рахунок. В основному пенсіонери залишаються вдома, використовують платні відпуска, пишуть заяви на відпуска без збереження заробітної плати і в дистанційному режимі. Чоловік підкреслює, незалежно від режиму роботи, стаціонарно чи дистанційно, всі робітники лісгоспу отримують заробітну плату. Нагадаємо, днями ми розповідали про скарги працівників лісових господарств Закарпаття на затримку у виплаті ЗП. Нещодавно ж в нас з'явилася інформація, що робітники Воловецького ЛГ вже отримали зароблені гроші за квітень. В Україні 25 червня пройшло перше у 2020 році знос математики. Всього в тестуванні взяли участь 152 180 випускників. Не змогли взяти участь 83 учнів. Заступниця міністра освіти і науки Любомира Мандзій заявила, що з 83 екс-школярів 30 мали підвищену температуру та ознаки ГРВІ. Інші 53 абітурієнтів просто запізнилися або забули документи. Окрім того, до пунктів тестування не вдалося довести
дитину до міста Рогатина і шестеро дітей у Верховинському районі. Зауважимо, що 89% випускників, що проживають на окупованих територіях Донбасу, також не змогли взяти участь у ЗНО. Вони зареєструвались для тесту з математики на 25 червня, проте не змогли перетнути лінію розмежування. Вчора на Закарпатті сталося два землетруси. Про це повідомляє прес-служба Головного центру спеціального контролю Державного космічного агентства України. Джерело першого землетрусу знаходилось у Тячівському районі, другого – Віршавському. Джерела землетрусів знаходились на глибині близько 5 кілометрів. Вони не несуть ніякої загрози і ми їх практично не відчули. Разом з тим, з початку року це вже четверті зафіксовані земельні коливання. Таким було останнє повідомлення п'ятниці, 26 червня, а вже завтра у підсумковій програмі «7 днів» ви дізнаєтесь про таке. Велика вода, підтоплення та руйнування доріг, коронавірус не відступає, карантин продовжили. Саме цією новиною я завершую випуск. Для вас працювала Яна Шершун, бажаю гарних вихідних, побачимось на ІМСТУДІО.